Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим письмом». Ми сьогодні війдемо більш детально у розгляд тих спокус, про які ми говорили минулого разу, більш загально. Хочу вам пригадати, що минулого разу ми зупинялися на такій загальній формі того, як представлені спокуси. І я лише би хотів уточнити оцей елемент, який нам представляє євангелист Матей, так? Дивлячись на структуру його Євангелія, ми бачили, що таке обрамлення Євангелії від Матея, яке виявляє його основну думку, це є Ісус є отим Еммануїлом, Богом з нами. На початку Матей це представляє при Різдві, і коли є прощання Ісуса із своїми учнями, він каже, передаючи слова Ісуса, «Я з вами аж до кінця віку». А можна сказати, таким трошечки вужчим обрамленням, це є не що інше, як перебування Ісуса у спокусах. Чи тепер, як ми розглядаємо ці спокуси у пустині, чи тоді, як Він висів на хресті, ті самі слова, як ми про це говорили минулого разу. І тим самим ми можемо сказати, що Матей немов би хоче показати, що Ісус є отой Бог з нами, який проходить з нами оті спокуси, який перебуває разом з нами у тих випробуваннях. Тому, дивлячись на оті три спокуси, які представляє євангелист Матей, спробуємо їх переосмислити через призму особистих спокус, які стаються у житті. І в такий спосіб будемо розуміти, як Матей, представляючи спокуси Ісуса, хоче показати те, що стосується життя нас, учнів Ісуса. Слухаймо текст першої спокуси. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав, «Коли ти син Божий, звели, щоб це каміння та й стало хлібом». А той відповів, «Написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих». Отже, ви послухали цей матеріал, досить коротенький, який відповідає першій спокусі, як вже, в принципі, говорилося минулого разу, що ця спокуса бере свій початок ще там, далеко, на початку Святого Писання у книзі «Буття» в перших главах, коли оцей змій пропонує спожити плід, який Бог казав не споживати, бо він веде до смерті. І отже, вже тоді було закладено, що внаслідок споживання їжі людина може або жити, або померти, в залежності від того, яку їжу вона споживає. Бачите, це, що стосується споживання їжі, воно є, немов би, присутнє постійно у Святому Писанні, бо це є те, що становить складову частину людського буття. Без їжі людина не може жити. І Бог дав це людині для того, щоб вона також усвідомила, що вона не є самодостатня, що вона потребує отого джерела, яке її наповнює, щоб вона могла жити. І через усвідомлення споживання матеріальної їжі, щоб вона могла побачити і те, що стосується духовної їжі, де сам Бог є отим джерелом її життя. У духовному житті однозначно для того, щоб розібратися у тих двох типах їжі, треба мати певну тверезість. Бо коли людина занадто багато, можна сказати, заглиблюється у споживанні їжі, коли це споживання стає таким
що ми можемо його назвати обжирством, людина немовби стає п'яною, залежною. Вона не має тої тверезості. І це є саме те, що сьогодні представляє євангелист Матей. Бачите, Ісус розпочав свою діяльність із посту. І це є надзвичайно гарна духовна вправа, яка є на початку будь-якого духовного життя. Бо піст веде до тверезості, до тверезого переосмислення дійсності, до усвідомлення того, що для мене є справді важливе, а що було зайвим у моєму житті. І отже, по тих 40 днях диявол каже: «Коли ти син Божий, зроби з цього каменя хліб». І отже, дає можливість, в якійсь мірі можемо сказати, Ісусові зробити чудо, показати свою велич, як Сина Божого. Але та велич мала би статися у той спосіб, що із того, що не є хлібом і не є поживою, зробити це на поживу для себе. І отже, немов би каже, ти зроби це для тебе є зараз корисне, ти зараз є голодний, ти потребуєш цієї їжі, але спосіб отримання їжі не є коректним. І це є дуже притаманно для того, хто є спокусником. Бо точно так само він поступив із Євою, яка, не розібравшись у його нашіптуваннях, спожила той плід, який Бог казав не їсти. Отже, Ісус нам показує оту тверезість підходу, даючи зрозуміти, що не весь світ є нашою поживою. Цей камінь має інший, Богом даний йому спосіб буття, і він не є для того споживання нас як людей. І отже, розібратися, що це є, ота пожива людини, це є надзвичайно важливе. Бачите, ми можемо говорити про матеріальну їжу, але навіть споживаючи матеріальну їжу, буває так, що людина споживає її надміру. І оці церкви назвали цей гріх обжирством, ненаситністю. Коли людина ніби споживає те, що є для неї добре, але у надмірній кількості це починає шкодити людині. І людина потрапляє у цю залежність від їжі і вже дуже часто не може тоді стриматися. Це може бути різний тип їжі. Але в кінцевому результаті це приводить до того, що людина втрачає зв'язок із дійсністю. Бо вона зосереджує свій погляд на тому, що приносить їй задоволення і, здається, дає оте життя, якого вона так хоче мати. Бачите, дуже часто це стається у трудних певних обставинах. І буває так, що людина замість того, щоб виконувати свої обов'язки, які є часом дуже тяжкі, починає знаходити час для того, щоб споживати матеріальну їжу. А буває так, що тою матеріальною їжею для того, щоб відійти від тих певних труднощів життєвих, є споживання того, що ми називаємо чи алкоголь, чи наркотик, які відривають людину від дійсності. Бо людина, споживаючи оту їжу, втікає від дійсності. Ісус дав зрозуміти, що їжа може бути і не тільки матеріальна, але й духовна. Тобто та, яка має вимір нематеріального. І зверніть увагу, що і тут людина може перекрутити. І, наприклад, замість того, щоб виконувати свої обов'язки, вдатися до споживання їжі, особливо в теперішній час, це є характерно для нашого покоління, споживати інформаційний продукт,
і не мати міри у цьому. Особливо, коли тепер кожен майже має отой гаджет в руці, і оця інформація є настільки доступною, що замість того, щоб виконувати те, що мається зробити, людина споживає їжу, тікаючи від дійсності. Якщо попадає людина у ту залежність, то потім, коли вона приходить до свідомості, вона розуміє, що те, що мала зробити, було не зроблено. Воно немовби відсунулося і чекає. Дійсність та нікуди не ділася. І отже, саме піст дає можливість тверезо подивитися на цю дійсність. Звичайно, учні серед них Матей і інші учні Ісуса, і потім церква аж до сьогодні переосмислює те, що стосується оцієї їжі, споживання їжі. Бачите, євангелист Іван надзвичайно гарно описав подію, яка знаходиться в 4 главі його Євангелія, коли він описує те, що стосується розмови Ісуса із жінкою біля оцієї криниці. І коли учні приходять, бо вони пішли придбати їжу, приходять до Ісуса і кажуть так, що ось ми принесли тобі їсти, Ісус відповідає отакими словами, які знаходяться в 34-му вірші. «Їжа моя, – каже Ісус, – волю чинити того, хто послав мене, і діло його вивершити». Цікавий момент. Тобто та їжа, про яку Ісус говорить, не стосується матеріального чиннику. І Ісус на той момент не захотів споживати тої матеріальної їжі, яку вони принесли, а дав їм зрозуміти, що є інший вимір їжі. І він стосується розпізнання волі Божої і її здійснення. Коли ми читаємо, наприклад, Амоса, то цей пророк дуже чітко говорить, що прийдуть часи, коли настане голод, але цей голод не буде за хлібом чи спрага за водою. Цей голод буде за Словом Господнім. Людина потребує оцього Слова Божого для того, щоб насититися. Тому Ісус і відповідає, цитуючи книгу Второзаконня, а саме 8 главу, яка є своєрідним переосмисленням книги Виходу, 16 глави, де описується оце перебування Ізраїля у пустелі, і саме там зазначається про оцю дійсність, що людина буде жити Словом Божим. Бачите, Ісус не каже, що він не буде споживати матеріальної їжі. Він не заперечує спокуснику абсолютним протиставленням, тому що людина потребує матеріальної їжі. Він лише каже, що треба мати міру у тому, що стосується насиченості тіла, і розуміти, що справжнє насичення не є тільки матеріальне, але Слово Боже. Звичайно, що коли Ісус говорив ці речі, учні однозначно слухали Його і пробували розуміти, як Ісус їх хоче навчити перебувати у цій дійсності, а дійсність завжди є тільки та, де є присутній Бог. Бо все решту – це є видуманий світ, який пропонує диявол. І одних з таких елементів – це є на завершенні життя Ісуса земного, коли Він, будучи вже там, перед, можна сказати, моментом своєї смерті, Йому запропонували випити оце вино, яке би могло притупити біль, затьмарити розум і дати можливість легше відійти у тих стражданнях, які супроводжували розп'яття.
Але Ісус, скуштувавши і збагнувши, про що йдеться, відмовився це пити. Показав, що можна постити навіть тоді, коли страждання фізичні дошкуляють. Бо надмірне споживання отих речей приводить до втрати свідомості, до відключення від дійсності. І тоді людина не може перебувати разом з Богом. Господь нам показав надзвичайно важливу річ – оту тверезість у споживанні, аж до того, що учні, слухаючи Його Слово, дуже чітко збагнули, що Ісус сам себе поставив їм як той, хто є поживою для них. Він про себе казав: «Я є хліб, який зійшов із неба». Він говорив про те, що хто не буде споживати мого тіла і не питиме моєї крові, не матиме життя в собі. Багато не розуміли цих слів, але водночас ті, хто переосмислили цю дійсність, яка стосується Божої присутності серед людей і самої постаті Ісуса з Назарета, усвідомлюючи, що Він є отим Словом Божим, яке сталося людиною, чітко визнають: Ісус є нашою поживою. Він є отим хлібом, тим, який дає життя. І у цій Євхаристії, яку ми споживаємо, ми маємо і матеріальний вимір споживання, і духовний вимір споживання. Тому, коли замислюємося над тим, що пропонує спокусник, пам'ятаємо, що Бог дає нам завжди через своє слово збагнути ту дійсність, якою Він є сам. І є так важливо не втратити зв'язок із цією дійсністю, бо інакше можна зануритися у те, що є лише видимістю дійсності, а не має під собою ніякого підґрунтя. Тому у спокусах стараймося бути тверезі. Прислухаймося до того Божого Слова, щоб воно давало нам це світло, давало нам оту тверезість і було для нас справжньою поживою. Бо тоді можемо разом з Ісусом перемогти спокусника, який так хоче звести на манівці. Хай Господь допоможе кожному із нас у тих випробуваннях розрізняти ту їжу, яка для нас є корисною і яка є шкідливою, щоб можна було чітко розуміти, скільки і чого споживати, щоб бути насиченими і водночас прославляти Бога за все те, що Він для нас чинить. Хай Йому буде слава на віки віків. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.